Протягом 3 років керівництво Харківської області, окрім глобальних питань розвитку регіону, взяло за пріоритет допомогу жителям області в побутових та особистих проблемах. Лише за останній рік реальну допомогу отримали чимало мешканців регіону, які звертались до губернатора особисто чи до представників команди Юлії Світличної. Детальніше розкаже Анна Почапська. Під час візитів губернатора на підприємства регіону, вищі навчальні заклади, лікарні, робочі поїздки по області. Скрізь Юлія Світлична знаходить час спілкуватися з людьми. Також проводить особисті прийоми, де проблеми кожного губернатор слухає та вирішує питання майже миттєво. Мы действительно много внимания уделяем приему граждан, общению с людьми. Выезжаем на предприятия, на заводы, в организации, учреждения, высшие учебные заведения и в территориальные громады для того, чтобы быть ближе к людям, для того, чтобы люди могли задать свои вопросы. Понимаем, что проблем в Харьковской области накопилось очень много. Безусловно, за 1-2 года их все не решить. Но уделяем особое внимание укреплению социальной инфраструктуры, укреплению инфраструктуры охраны здоровья, укреплению общеобразовательной инфраструктуры для того, чтобы каждый гражданин и каждый житель Харьковской области видел эти изменения. Реальна допомога торкається багатьох питань. Проте велика кількість людей звертається за допомогою у вирішенні питань, пов'язаних із здоров'ям, кошти на лікування тяжких хвороб, реабілітацію та путівки до санаторно-оздоровчих закладів. У мене така болезнь була – ішемічний інсульт. Було дорогостоюче лікування на протязі 3 місяців. Я лежал в нескольких больницах. Я объяснил ситуацию, Юлия Александровна выслушала, предложила свою помощь, как бы и материальную, и в обследовании. На заводі ФЕД до Юлії Світличної звернулись близько 30 співробітників. Однією з тих, хто прийшла на прийом, була Ольга Рафальська. Жінці треба було оздоровитися, але придбати путівку до санаторію вона самотужки не могла. В складній життєвій ситуації допомогла очільниця регіону. Звісно, дуже їй благодарна, що вона так віднеслась добре. І все-таки, як говориться, я поїхала, ну, і відпочила, і підлічилась. Губернатор Юлія Світлична відзначає, що проведення особистих прийомів жителів Харківщини є однією з важливих складових її робочих поїздок. Є звернення, де одна людина висловлює проблему цілого колективу і навіть населеного пункту. Нові вікна, вхідні двері та централізована каналізація – все це з'явилося у мешканців одного з багатоквартирних будинків Богодухова. За фінансову допомогу люди звернулися до голови області Юлії Світличної під час її робочого візиту до району. І незабаром отримали позитивний результат. Коли вже дійшло, як кажуть, до ручки, ми зверталися по всім комунальним інстанціям. Нам сказали, коштів немає. А потім звернулися до голови облдержадміністрації Світличної Юлії Олександрівни. І за підтримки неї нам надали кошти. Головне, я мушу сказати чесно і відверто, що усі ті завдання і запитання, які задавали наші жителі міста, були виконані. Мені дуже приємно, що співпраця дала такий результат. Люди повірили в те, що якщо у них є бажання жити краще, і вони до цього приложать свої руки, ум, труд свій, життя стане кращим. В Охимівці Вовчанського району реальна допомога торкнулася цілого села. Напередодні в селі почалися перебої із поставками газових балонів для населення. Тоді жителі звернулися до губернатора. Дякую їй велике за те, що відреагувала мгновенно. Значить, сьогодні ми пожалілись. Утром у 7 часов вже газовоз у нас попід вікнами розвозив газ. Я роблю 19 років, ну, такої скорості розбору польотів, як сказати, не було ніколи. Саме пенсіонери найбільше відчули на собі перебої із поставками, адже вони, на відміну від молоді, не мають змоги виїхати до іншого району. Тож губернатору безмежно вдячні. Почали возити газ, ісключительно хорошо. Молодці, кажу, що вони як реагують на це діло. От. А тепер проблем нема.
Часом, коли комунальні служби залишаються бездіяльними, допомога приходить від керівництва регіону. Аварії на комунальних мережах на Олексіївці цієї зими завдали клопоти жителям сотні будинків району. Микола Афанасьєв разом зі своїми сусідами протягом 3 місяців очікували ліквідації аварії труб холодної води. Потім звернулися до керівника області. Особистий прийом губернатор тоді проводила у Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. До неї звернулися працівники вишої з різними питаннями. Там Микола Васильович поскаржився на свою побутову проблему. Чоловік каже, що реакція була протягом доби. У нас на вулиці виникла така проблема, вона не вирішувалась протягом 3,5 місяців. Це прорив труби. І мешканці вулиці зверталися неодноразово, гарячою лінією, так, але питання не вирішувалось. І я вирішив звернутися до неї, знаєте, що вона відповідальна така. Керівник, і так ми дивилися в вулиці, що на всі звернення була реакція. Ну, я звернувся до неї з таким проханням, що мешканці не знають, що робити. Вона прийняла, зразу записала і більше того сказала, що все буде гаразд. Ну, я десь думав, ну, нам говорили, що буде все гаразд. Але приходжу на наступний день після роботи, мені запитують мешканці, а що тут зроблено, вже вода не тече. Тобто питання було вирішено протягом, я не знаю, годин, не годин, а на наступний день це точно. Нагадаємо, що голова області неодноразово зауважувала, що інтереси людей для неї на першому місці. Губернатор під час відвідування підприємств завжди спілкується із працівниками і готова вислухати проблеми кожного і надати допомогу. На деяких підприємствах навіть існують особисті приймальні Юлії Світличної. Питання соціального захисту, підтримувати людей у тих чи інших, скажімо так, напрямках. Тільки можливості, які сьогодні в нас є, ми повинні використати на максимум. Тому будемо продовжувати роботи так, для того, щоб виправдовувати довіру людей. Варто зазначити, що бюджет області на цей рік також формувався із розрахунку допомоги людям, які опинилися у важких життєвих обставинах. Анна Почапська, вечірні новини.